Іслам дуже багато критикували за те, що от у нас у священному писанні, у Корані багато кажеться про війну. Але коли справжня війна почалась, вже ні у кого не виникає питань, чому в Корані Всевишній Господь дає настанови, як бути воїном і як поводитися воїном. Бо, знаєте, одна справа, коли у мирному житті людина показує, яка вона пацифіст, яка вона за мир, а зовсім інша справа, коли ракети летять вбивати тебе і твоїх дітей, навколо тебе гинуть люди, кров л'ється просто по вулицях, і тут переосмислюються оці ці пацифічні ідеї і настанови. Бо коли вже війна до тебе прийшла, то звичний світ зникає. З'являються нові реалії нового світу військового стану.